що таке характер нації та які ми – українці. Оця духовність, велич розуму, вона домінує. Ми жебраки, але ми духовно багаті. Як гартується характер народу та в чому полягає справжній героїзм? Люди без зброї, без нічого протистояли озброєним людям і йшли на барикади. Валерій Бебик разом з науковцями досліджує особливості українського національного характеру та готовий озвучити сенсаційні відкриття. Вітаю вас, шановне товариство. Довгий час українцям нав'язували тезу «Моя хата з краю, нічого не знаю». Проте український Майдан, як колективний Ісус Христос, явив світові зразки безпрецедентної громадянської активності і самопожертви. То хто ж ми, українці, німі раби і підлабузники, чи високодуховна нація пророків, інтелектуалів і трударів? Дивіться далі. Мислення, емоції, відчуття та інтуїція – домінування однієї з цих психічних функцій і визначає характер людини. Окремі індивіди, пов'язані однією територією, релігією, історією, формують націю. Карл Юнг одним з перших почав говорити про психологію цілого народу, риси характеру якого проявляються у культурі, традиціях, звичаях і обрядах. Я вважаю, що характер, як в каплі росі, висвічується не тільки внутрішній світ, а й той гама, той спектр таких, так сказати, особливостей і властивостей, які, як би сказати, притаманні і, так сказати, географічному оцьому полю, і геополітичному, і в ньому, як би скажемо, оживає і архетипія, так сказати, минулого. І оця архетипія і призводить до специфіки українського характеру. Показуючи, за яких обставин формувався український національний характер, професор Кульчицький писав, що він сформований середовищем життєдіяльності, от великими розлогими степами, які спонукають до споглядальності, родюча земля дає впевненість у собі, і доброту, відкритість до інших. А от віддаленість поселедянин від одного формує індивідуалізм, який іноді нам шкодить. Завжди відзначали дослідники не тільки українські, але й інші, таку рису характеру, як зверненість в себе. От індивідуаліст звернений в себе. Українці-інтроверти, так вважає більшість дослідників. Ця особливість проявляється у спрямованості на внутрішній світ та проблеми власної родини і громади. Характер у Заходу, він більше, я б сказав би, з домінуванням оцього зацікавленості в матеріальних цінностей. У нас заглиблення в самого себе, заглиблення в свій внутрішній світ, аналіз свого внутрішнього світу і оцей екстравертованість, оця інтравертованість на самого себе є ключовою. І тому, скажімо, оця духовність, велич розуму, вона домінує. Ми жебраки, але ми духовно багаті. Українець більше націлений на самореалізацію. Зрештою, це має вираження в такій універсальній формі «моя хата з краю», або ж значить, бути господарем в себе, на своїй землі і не претендувати на якісь експансії, але повністю господарювати на території, на землі, на господарстві, яке належить носієві української ментальності. Приблизно у 5-му тисячолітті до нашої ери на українських землях існувала хліборобська цивілізація, яка отримала від археологів назву Трипільська. Саме наші предки були першими землеробами на території Європи. Наші далекі предки, можемо не казати, що це українці, але трипільці, дали світу одну річ, яка називається сіяне землеробство. Відповідно, якщо ми першими посіяли зернину в ґрунт, ґрунт треба було обробити. Його треба було чимось подряпати. Значить, наш перший плуг. Греки, до речі, не вміли запрягати коня. Вони його за шию запрягали.
першими, хто запріг коня за плечі, були українці. Бо треба було перти того плуга. А відповідно, це ціла культура. Саме в той час, коли культура землеробства була домінуючою на планеті Земля, це збігалося і з трипільським періодом, зокрема, і пізнішим періодом. Тоді українці були, по суті, попереду планети всієї. Дмитро Чижевський у своїй праці «Нариси з історії філософії на Україні» визначив такі позитивні риси українців, як емоційність, сентиментальність, чуттєвість і ліризм, прагнення до освіти та духовного життя, повага до старших, мужність, здоровий оптимізм та незалежність. Це працелюбство. Це, я б сказав би, особлива форма ввічливості. Це оця прагнення до самоздійснення. Це велика жага до знань, відстоювання справедливості і почуття гідності. Серед негативних рис одні дослідники називають схильність до анархізму, розбіжність між словом і ділом, невизначеність, мрійливість, імпульсивність та індивідуалізм. Інші вказують на чутливість і вразливість української душі, схильність ображатися та впертість. Можливо, саме надмірна демократичність та схильність до анархії, про яку згадують дослідники, і стає на заваді національному державотворенню. Ми не конформісти. Тому що думають, що це вийшов один, так сказати, на якусь трибуну, людей збалансував їхній розсудок із тим моїми побажаннями. Люди в нас дуже рефлексують оці поведінкові реакції і дуже заглиблюються в аналіз, чому так людина робить, чому отакі. І тому правителі у нас не затримувалися, і варягів тут було не так багато, а були такі, як Мономах, були такі, як Ярослав Мудрий і так далі. Проте всі дослідники відзначають такі яскраво виражені риси українців, як працелюбність і гостинність. Свого часу мені довелося побувати в американському штаті Мічиган, коли екскурсовод привіз нас до передмістя Ленсінга, де проживають переважно українці і поляки. Ми запитали, як називається ця місцина. У відповідь почули «Троя». Ми запитали, а чому «Троя»? Він сказав, так це ж українці. Коли ми запитали, а можна відрізнити будинок, власне, американця, поляка і українця, наш екскурсовод сказав коротко, там, де город, там і українці. Філософ Гельвецій пов'язував національний характер із системою управління, зазначаючи, що правління правителя-деспота призводить до змін характеру всієї нації. Найбільше працювала над українцями машина Радянського Союзу, яка використала репресивний апарат повністю. І зміни сталися, як стверджував Мейс, відомий індіанець, американець індіанського походження, який досліджував Голодомор в Україні. Зміни сталися аж на генному рівні. І нам нав'язали те, що ніколи українцям не було властиве. Тривалий час російська пропаганда створювала образ українського народу як гілки єдиного російського дерева. Імперські пропагандистські машини нав'язували українцям комплекси меншовартості і цілеспрямовано сіяли розбрат між Західною і Східною Україною. Насправді російськомовний Донбас – це значною мірою міф, тому що навіть у теперішні часи значна частина населення Донбасу, зокрема сільське населення, наскільки я володію інформацією, користується українською мовою. Якщо ж говорити про… і це зважаючи на колосальну зливу дезінформації, пропаганди і з усіх можливих джерел масової інформації, які і сьогодні, і вчора тисли на східні, на південно-східні регіони України, зрештою на всю Україну. Як на мій погляд, все, що живе, має властиві жити, а все, що мертве, належить мертвому. Справа в тому, що українська мова була мовою українського народу і залишається мовою українського народу. І носіями її завжди було селянство.
селянство, яке говорило українською мовою, це була мова їхнього спілкування. Це така ж природня, як дихання. Це та мова, яку вони чули, народжуючись. І, відповідно, ця мова була живою. З іншого боку. Валерій Бебик наголошує, що Крим також споконвіку був українським, адже Тьмутараканське князівство підпорядковувалось Чернігівському князівству, яке входило до складу Київської Русі. Професор сподівається, що Крим, Донбас, Кубань, Ставропілля, Курська і Воронезька області повернуться до свого українського ядра з центром у Києві. Орда сьогодні несе шалену загрозу не тільки Україні, а всій цивілізації, бо все, на чому базувалися європейські свободи, європейські цінності, воно сьогодні під великим знаком це питання. Ми сьогодні на передовій, але ми переможемо. Українська нація всупереч таким рисам свого характеру, як індивідуалізм, мрійництво та соціальна пасивність, продемонструвала світові громадянську активність та волю. Але побачили от на Майдані минулому 13-14 року, коли люди без зброї, без нічого протистояли озброєним людям і йшли на барикади, розуміючи, що важать своїм життям. А от їхня гідність їх вела на ці позиції. Чи ж влада без жодного пострілу, такого я в історії жодної держави не пам'ятаю, віддала Крим. Але люди з Майдану, взявши зброю, поїхали на схід України, і далі влада вже змушена була організовувати оборону сходу України. Але це зробили звичайні українці, перші взяли зброю в руки, щоб протистояти агресору. От. Тому в різні часи домінують різні риси національного характеру. І люди, які стояли не в Києві, а на своїх великих і малих майданах, вони сьогодні пішли і воюють зі зброєю в руках за Україну, перекреслюючи оцю фразу значною мірою, яка нам нав'язана, що «моя хата з краю». Насправді маємо феномен відродження українського духу сьогодні. Можливо, вольові риси характеру перейшли нам у спадок від тих кочівників, які свого часу приходили на землеробські землі. Характер українців загартовувався на Січі, яка перетворилась на унікальне військове формування з простих, але сильних духом людей. Проявити волю українцям доводилося в роки Другої світової війни. Яскравим прикладом, як на мене, який підтверджує наявність волі, залізної волі українців, це є Українська повстанська армія, яка воювала проти радянської окупації і проти німецької окупації, а перед тим проти угорської окупації воювала. Причому ж зрозуміло, ці люди, маючи належну освіту і підготовку, розуміли, що шансу перемогти у них майже немає. У такій ситуації є самопожертви, і вони виправдані перед нащадками, виправдані перед минулим, виправдані перед майбутнім, і особливо перед тим, щоб ствердити, що людина є постать в історії культури, в природі самою головною фігурою. Становлення українського національного характеру проходило чимало складних етапів. Проте так само, як і окрема особистість, ціла нація здатна змінюватися, набувати нових рис і вдосконалювати себе. Нині в українців є надія, що ми на правильному шляху. Українці, які є прямими нащадками скіфів, здавна славилися своїми пророками, філософами і письменниками. Вони були вправними воїнами і землеробами. А ота імперська теза «моя хата з краю, нічого не знаю» насправді має інше продовження. «Моя хата з краю, першим в бій вступаю». Слава Україні!